Роботи ми розпочали ще вчора, приїхали сюди. А як тільки почали привозити матеріали, ми одразу почали робити заміри, вибитих вікон і одразу почали різати, вставляти листи дерев'яні, щоб хоч якось захистити квартири. А сьогодні приїхали от з самого ранку, дощ трішки заважає, та ми пристосувалися. Продовжуємо роботи. Скільки зробили? Та я не знаю точно. Важко сказати, тому що конкретно ми зробили квартир 5 плюс-мінус, але дуже багато людей підходили зі своїми замірами, ми їм просто вирізали потрібні частинки, і вони йшли і самі собі латали. Вчора дуже багато було роботи, сьогодні трошки менше. У нас квартира вже 2 роки, але не було можливості відремонтувати, все зробити. Навіть не 2, вже 3. Ну, а от сталося так, як сталося. Перший раз вікна повилітали, зараз другий раз, ну, перший раз менше було, а другий раз це вже всі. Поламало все, що можна поламати. Не знаю ще, що там, я би знаю, до балкона підходить. 11-й поверх наш, останній там. Ну, побачимо, як буде далі. А ОСББ я не можу навіть дозвонитися. Нічого я не бачу, щоб щось робилося. Ну, не бачу, нічого не можу сказати. Може, люди щось скажуть, я не можу. У нас розбито все на 11-му поверхі. І я побачила, як люди працюють. Знаєте, я плакала не від того, що побито, а від того, як люди працювали. Ми пізно прийшли. О, сьогодні оце для нас вирізають. Я так зрозуміла, бо муж там. Я просто хочу подякувати людям оцим. Де я не бачила їх, кругом вони допомагають. Я звернулася куди? Куди? Ми от звернулися, може, не знаємо, куди кинутися. А тут от роз'яснення якісь. Ну, дуже дякую їм.